Уже 7 сучасних туристичних вказівників допомагають гостям Ужгорода відвідати найбільш популярні місця та архітектурні споруди обласного центру. Великі та естетично привабливі, вони помітні здалеку. На туристичному стенді можна побачити зображення карти історичного центру міста. Над нею знаходяться напрямки, куди туристи можуть потрапити до історичних пам'яток архітектури, а також безпосередньо до найбільш популярних місць в Ужгороді. Крім цього, на кожному туристичному вказівнику є коротка історична довідка про об'єкт, який знаходиться неподалік. Інформаційні стенди розмістили на 2 набережних – площа Петефі, театральній, поштовій, а також на кількох вулицях історичного центру міста. Дозвіл на встановлення їх був наданий рішенням виконавчого комітету в травні 2015 року. Крім цих 10 інформаційних мап і вказівників, буде встановлено на площі Поштові інформаційне табло з LCD-монітором, де туристи зможуть переглядати в режимі онлайн, він буде під'єднаний до інтернету, ту туристичну інформацію, яку їм буде цікаво дізнатися про місто Ужгород. Встановлення туристичних вказівників стало можливим завдяки норвезьким грантовим коштам в партнерстві з урядом Словацької Республіки. До їхньої розробки були залучені як представники міської влади, так і експерти туристичної галузі краю. На реалізацію ідеї витратили близько 2 років. Ще у 2014 році цей проект був поданий у партнерстві з містом Ужгород та містом Михайловце на програму міжнародну грантову норвезького фінансового механізму та уряду Словацької Республіки. Цей грант був схвалений в 2014 році і його реалізація почалася в 2015 році. Завершити встановлення стендів планують до кінця цього тижня. Що стосується мультимедійного табло, воно запрацює до кінця літа, після того, як буде завершено реконструкцію площі Поштової.